поліція. В мене угнали чоловіка. Я розумію, що зрада – це окей. Сезон відкрито. Він був старший за тебе чи ні? Старший. Наскільки? На 22 роки. Як у відомій пісні, на 10 дівчаток – 9 хлопчаків. Брак чоловіків на планеті – доконаний факт. Ранила. Сподобався? Била. Саме тому індустрія зваблення працює наповну. І тільки ми покажемо її зсередини. Хто і як навчає жінок зваблювати ваших чоловіків? Сидячи на ньому. Слухай, моє сидя, мабуть, відрізняється від твого. А ще тільки в сенсаціях. Як українські селебриті втрачають коханих, а потім стрімко змінюють життя. Тому вона дала чи не тому? Шокуючі одкровення від Ольги Горбачової. Завдячуючи яким жіночим практикам зірка повернула свого коханого Нікітіна. Та скільки грошей заробляє на курсах, яка сама проводить. Ексклюзивні секрети з перших вуст. Вся моя енергія, в тому числі і сексуальна, йшла на сцену. Старі підручники – смітник. Нова індустрія зваблення – вона вже тут. Пікантні подробиці від професійних звабниць. Коли я розлучилася, я сказала, що любі мої інші стосунки я буду зраджувати. Шокуючі історії повернення коханих та цінні поради, як тримати улюбленого чоловіка від найкращих спеціалістів країни. Усе це далі і тільки в сенсаціях. Ось вона, індустрія зваблення зразка 2020-го. Такі от дивні вправи з ведмедиками. Я маю рухатися вгору вниз? От так, да. Кайданками та ціпками. Знаєш, іди сюди. Комусь можуть здатися незрозумілими. А ви такі штуки пробували? Для когось шокуючими. Ми ще будемо підіймати вагу? Чим? М'язами. 2 кілограми. Це норма тримати. Та навіть непристойними. Він потужний, і ти хочеш сказати, це я маю всередину і так... Так, так, так. Але усі сьогоднішні героїні сенсацій вірять, воно того коштує і індустрія зваблення працює. Думаю, що, мабуть, це на мені, да, має бути. Та чи насправді сучасні курси та тренінги по звабленню дієві для кожної жінки? Як звабниці влітають у копійку? Та як учорашні домогосподині стають секс-менторками? А також зірковий досвід проходження жіночих практик. Просто зараз. Знаменита та красива. Зірковий тандем Олі Горбачової та Юрія Нікітіна. Міцна та щаслива родина. Здавалося б, ну які там розлучення? Зарано, тому що я не спробувала ще всіх чоловіків на світі. Лише сьогодні і тільки перед камерами сенсацій Горбачова буде відвертою, як ніколи. Вищена цікавість від чоловіків завжди була. Та робота забирала весь час, а зіркова специфіка викликала недовіру до сильної статі. Ти ж ніколи не знаєш, чи ти цікавиш цих чоловіків як жінка, чи ти цікавиш їх як публічна жінка, як би це не звучало. Залицяльникам вказувала на двері, аж поки не з'явився той самий Юрій Нікітін. Найвідоміший музичний продюсер України. Серед його зіркових підопічних – Ірина Білик, Андрій Данилко, жіночі колективи «Не ангели» та «Нікіта». А також гурт «Казка», про який зараз знає увесь світ. Головний хіт «Казки» набрав вже більше 300 мільйонів переглядів. Успішний продюсер Нікітін був дуже наполегливим по відношенню до Горбачової. Він, знаєте, з тих чоловіків, яких відправляєш у двері, вони заходять через вікно. Я казала йому: Юра, все, до побачення. Я з тобою не буду. Каже, була молода і його лицарські прийомчики не одразу оцінила. А потім вже ж я зрозуміла, як він все робив чемно, правильно. Як він поїхав до моїх батьків просити руки і серця. Шлюб – рудимент минулого. Так тоді здавалося молодій зірці. Проте таки обрала свого першого. Це не те, що я оберігла своє дівоцтво, аби подарувати комусь особливому. Драйв від роботи та успіху не лишав часу на елементарне весілля. Моя кар'єра важливіша за мій шлюб. Весь час, здавалося, ще встигнемо. Я не знала ні про те, як бути класною дружиною, ні класною коханкою, ні класною господиною. Перший холодок у стосунках промайнув з її першою великою помилкою. Я так запропонувала найгіршу річ, яку жінка може зробити
чоловікові спробувати пожити окремо. На початку було як ніби заново, молодята. Тому ми ходили один до одного на побачення. Це було так романтично, що я завагітніла. Кесарєв Ростен – клопіт з новонародженим, і тут до рук потрапив його телефон. Я тоді дізналась, що у Юри є інший інтерес. А далі починається зірковий допит. Я так пресувала чоловіка, аби він сказав правду, потім думаю, а навіщо ти просиш правду, ти ж не знаєш, чи ти готова до неї. Готова, не готова, але гірку правду Горбачова таки дізналась. Чи то на роботі, чи в якомусь професійному колі роман з іншою жінкою. Я взяла дитину, не сказала йому, ми поїхали з донькою, жили декілька місяців в Одесі. Далі – важкі часи матері-одинашки. Тому насправді я не пробачила. І пошук причини зради. 10 разів сказати чи 100 своєму чоловікові, що ти козел, то ти врешті-решт будеш розлучатися з козлем, а не з принцем. Я зайнялася жіночими практиками. Як жіночі практики допомогли Горбачові повернути Нікітіна? І скільки зараз Горбачова заробляє на тренінгах та жіночих курсах? Ексклюзивні та шокуючі откровення вже скоро. А зараз історія жінки, яка знає все про інший, скажімо так, специфічний бік індустрії зваблення. Я була і одружена з чоловіком, який мені зраджував. Також у мене під час шлюбу були стосунки з коханцем. І третій, найпоширеніший варіант, я була коханкою одруженого чоловіка, який через мене розвівся, і зараз ми одружені. Катя несе себе по життю як топ-модель. Хто не згоден – до побачення. Каже, по молодості вийшла за ботана, а мріяла про маскулійного самця. Я бачу його кожен день, але фантазую про свого брутала. Про дружину цього самого брутала Катя ніби не знала. Вразив досвід брутального мачо. Він був старший за тебе? Був старший. На 22 роки. І поки дружина коханця засмагала на курорті, майбутній гуру індустрії зваблення Катерина порпалась перед чужим подружнім дзеркалом у ванні. Розумні чоловіки посилають своїх офіційних жінок відпочивати без себе. Реакція зрадженої дружини не забарилася. Вона мені телефонувала періодично, розказувала про те, з якої я траси, що вона зі мною зробить, якщо знайде. Індустрія зваблення та спокуси працює і приносить чималі гроші. Жінки, які мають досвід та навички, прокачують майбутніх звабниць. Для більшості це не просто хобі, професія. Одночасно. Одночасно. Йде заняття з інтимних практик. І поїхали. То я маю рухатися вгору-вниз? Тут навчають. О, він потужний. Ось, так. І ти хочеш сказати, це я маю всередину і так потужно. Так, так. Показують. Окей. Тренують. Вже хочу м'явкати. Результат на обличчя. Наша знайома, екс-коханка Катя, вже 9 років живе з екс-коханцем. Тепер вона з ним родина. Зі всіма витікаючими. Мій теперішній чоловік казав, що а я звик, що я от прокидаюся зранку, а в мене вже стоїть кава, бутерброди. От, і от вже все мусить бути. Жінка сидить красива. Я от снідаю, збираюся на роботу. Нове життя, нові правила. Головне – чоловік в кишенці. Коли я повернуся додому і побачу рогоносця, хочеться йому теж принести задоволення. Щоб не ображався, навіть якщо дізнаєшся, я тобі зараз взагалі феєрію тут устрою. Це для того, щоб якось загладити в собі відчуття провини, не почуватися солодкою. Але виявляється, головний цемент стосунків все ж таки ніякі не курси, а любов. Після сексу, який би він крутий не був, не хочеться просто полежати обійнявшись, то він не потрібен. А що ж допомогло Ользі Горбачовій повернутися до життя після розлучення зі своїм зірковим Нікітіним? Дізнаєтесь вже зараз і тільки в сенсаціях. Я зайнялася жіночими практиками. Вправи, які
направлені на прокачку сексуальної енергії, це все, що ми робимо з тазом, робимо з внутрішніми м'язами. Нові знання та практики витягли Ольгу з депресії. А ще допомагають зараз непогано заробляти. Але про це трішки пізніше. Завжди видно, коли артистка в шлюбі, а коли вона розлучилась, починається таке все в кліпах, вона себе намагається продати подорожче. Але ж її екс-чоловік теж гав не ловив. Почав будувати нові стосунки. В нього вже була дівчина. Вони жили разом. Але знаєш, як вони жили разом? Він 3 дні на тиждень жив з нею, а 4 дні на тиждень приходив до нас ночувати з донькою. Нові практики та навички повністю змінили стратегію поведінки Горбачової. Ніби наново власного чоловіка побачила. Побачила і не захотіла відпускати. Ну, я так трошки вже підіграла. Вже коли він тепер приходив до доньки, в домі завжди пахло, щось йому готували. Тепер я завжди його зустрічала з посмішкою, не з претензіями про наше минуле. Він ще десь півроку не вірив, що це я. І поки Ольга шукала себе та намагалась повернути свого Юру, в спину дихали молоді та нахабні. Дівчата, що готові на все, щоб ухмурити красивого та багатого. Моя посада називалася провідний спеціаліст. Знайомтесь, Наталя, гуру індустрії зваблення. А ще, увага, волонтер. Скоро зрозумієте, про що ми. Наташа в Києві не так давно. Липневий хрещатик, ефектна сукня. Сьогодні вона на полюванні. І принцип, хочеш якісного чоловіка, треба бути в формі. Жадібні чоловічі погляди. Мене Ігор. Наташа, дуже приємно. Кішечка гріється на київському сонці в променях уваги. А ось на це ще доведеться зробити. Давайте о 8:00 біля Золотих воріт. Окей. Я працювала в суді в Одесі. То був, боже, забула, господарський суд, як то? Так, то був господарський суд Одеської області. Каже, чіплялись судді. Мовляв, гарненька, от і вирішуй, з ким. Сексуальний підтекст, що вони отак прямо і казали, що так було, що вони сказали, ти обери, чи він, чи я, ну ти когось обери. Інакше ми з тобою не спрацюємось. Все змінилося, коли зустріла одеського чиновника. Планувала все. Тепер буде як у Бога за пазухою. Жила виключно на цю мою зарплатню, десь $100 в місяць. І то було замало, небагато. Але потім я вийшла заміж. Тепер можна не працювати. Саме те, що треба для принцеси. З чоловіком спочатку не було ніяких проблем. І ми так жили довго і щасливо, і все в нього виходило добре на новій роботі. Так добре виходило, що мені не потрібно було працювати. І тоді ось я і витрачала багато грошей на салони, на то, на сьо, на такі жіночі якісь радості. Але раділа недовго. Чоловіка потягнула наліво. А потім одного дня він вирішив, що якби йому мене замало, і йому хотілося секс втрьох. Одеських пагорбів коханої виявилось замало. Через пару днів я дізналася, що він літав до дівчини в Москву, що в нього там такий закрутився романчик. А потім вона йому пообіцяла такий той секс втрьох. Довелося знову переходити на власні харчі. Життя злодійка штовхнула до нових горизонтів. Тримайтесь, столичні. Коли я розлучилася, я сказала, що любі мої інші стосунки я буду зраджувати. Це виявляється така собі захисна реакція. Якщо зрадили, наприклад, жінку, вона хоче отримати досвід того, що цієї зради не буде, і тому вона починає зраджувати сама. Чим закінчиться її сьогоднішнє полювання? І як пікантна біографія Наталі переплітається з волонтерством і любов'ю до тварин? Дізнаєтесь дуже скоро.
Дивіться далі в українських сенсаціях. Які практики допомогли Ользі Абрамовій відбити Шнурова у Матільди? Які уловки допомогли Джорджині просто у будь-яку закохати в себе Кріштіану Роналду? Усе найцікавіше вже за мить. З вами «Українські сенсації». І сьогодні ми говоримо про сучасну індустрію зваблення. Вже дуже скоро. Скільки на зіркових тренінгах заробляє Ольга Горбачова? А ще правда про те, якими методами Джорджина завойовувала Роналду. А просто зараз історія Наталі, яка в центрі Києва шукає собі багатого чоловіка. Наташа впевнено крокує київським пасажем повз кабріолет. Прогулятися немає бажання? Наталя в ударі. Бачить потрібного чоловіка і ніби випадково оступається. Тонка психологія і нагода для чоловіків проявити трішки лицарства. Як бачите, спрацювала. З якої казки вийшли? Казкова привабливість моделі? Дякую велике. Як вас звуть? Мікоель. Батько мексиканець. Мікоель, здається, вже на гачку. Можна десь увечері посидіти в кафе? Мій номер 098. Вся ця краса взагалі-то грошей коштує, тому давай, чоловіче, не скупися. От Наталя згадує про ще одні свої попередні стосунки. Найдорожче, мабуть, це було, ми полетіли до Пітеру, да, так, і там він мені зробив пропозицію, він купив каблучку, вона коштувала 3000 євро, і все, що ми там, чорна ікра, шампанське, все саме таке саме, бо цікаво. І Пітер таке місто, знаєш, там гуляти і пити, як Шнур співає. Саме в цей час співака Сергія Шнурова відбила коханка. І про цей скандальний трикутник сенсації розкажуть вам дуже скоро. А поки Наталя продовжує хизуватися. Він моряк, він сказав, що він з рейсу привіз 30 тисяч євро, 10 в нього було. І коли він через ці там 3 місяці збирався знову в рейс, то в нього там щось залишилось 5 чи 4, а все інше він спустив. Хвилі банкрутства потопили пароплавчик кохання. Щось порахував і каже такий: «Ти знаєш, я так порахував», я говорю: «І що? Ну, дорогая, ти сильно дорогая». Випотрошила до копійки? Ні. Гештальт-терапія вважає, іноді це просто базова потреба жінки в захисті. Принаймні, такому, як вона його розуміє. А ви можете розділити, де є особисте, де меркантильне, де це за гроші? Це неможливо. Воно надто переплутано. Де це моє особисте? Тільки тому, що я хочу захисту в цьому світі. Мені небезпечно, а я хотіла би фінансової безпеки. Мені здається, що цей чоловік найохайніший, найпривабливіший, найбажаніший для мене. Він для мене втілення безпеки. І фінансової в тому числі. Наташина біографія, здається, допомогла їй знайти своє покликання. Привітайте! Тепер вона – практикуючий психолог, психологиня. Виходячи зі свого досвіду, навіть вивела кілька концепцій, з якими ділиться з клієнтками. Для того, щоб бути таким спокійним, коли тобі зраджують, да? Чи ти зраджуєш, щоб, бо може бути сім'я, реально нормальна сім'я, але можуть там партнери зраджувати. Цинічна та безпринципна – лише поверховий образ. Наталя в перервах між салонами краси ще й безпритульних тварин рятує. Волонтерить та допомагає грішми. Несподівано, тому не поспішатимемо з ярликами. І поки Наталя натирала мозолі каблуками, шукаючи нових жертв в Києві, у співачки Олі Горбачової відкрилось третє око. Так просвітлилася завдяки тренінгам, що майнула у другий шлюб з першим чоловіком. Чим не сценарій для мелодрами з щасливим фіналом? Мені точно було потрібно розлучитись. Я не знаю, чи йому було потрібно. Мене це зробило щасливішою жінкою самі для себе.
Тепер щодня нові відкриття себе самої. Я чим більше років працюю, тим більше з'являється сили. Ну, банальної фізичної сили, сексуальної енергії, творчої енергії. Зовсім новий шлюб з видозміненим чоловіком та жінкою. Вони пройшли пекло у стосунках, аби наново познайомитися. Він припинив взагалі вживати алкоголь, він почав займатися йогою, відмовився від м'яса, і в нього наче таке просвітилися очі. А ще рік тому шлюб на волосинці висів. Виходить, таки можна змінитися самі та змінити свого коханого. Дуже часто озвучую своїм клієнткам, я запитую про те, як вони виглядають вдома, чому вони ходять. І якщо вони говорять «мій халат», то ми з ними прямо проговорюємо про те, що вони якось поступово переходять на плаття, спідницю. Я краще знаю, що йому потрібно. Хибна думка, як скажуть профі. Перестати говорити, що робити чоловікові, перестати контролювати і говорити про себе. А ось просто втримати в сім'ї не варіант. Наново осмислити та прийняти – запорука довготривалих стосунків. Чим більше контролю, тим більше хочеться свободи. Втримати у родині не тільки жіноча робота. Чоловіки так само мають здатність нівелювати те, за що колись покохали. Тобі потрібно прийти і познайомитися з нею знову, подивитися, якого кольору в неї очі, що вона любить зараз, як вона зараз змінилася, що для неї цікаво. Тобто вміння саме проявити інтерес до того, що зараз відбувається з жінкою, з якою там було кохання 20 років тому. Цією порадою так і не скористався Сергій Шнуров. Покинув свою дружину Матільду і не встигли таблоїди про це повідомити, як знову зав'язався весільним бантиком. Світська левиця Абрамова закольцювала бунтаря. Вже четверте в житті паяца. Ця дівчинка дала йому проявити себе. Чому Шнуров проміняв улюбленцю світських раутів Матільду на дівчину, за чиїми плечима наркозалежність? Показала йому протилежний бік життя. Можливо, в родині більше домінує дружина, в побуті, в сексі, а тут вона дала йому проявити себе. Можливо, він з нею відчуває себе чоловіком в домінуючій позиції. Шнуров оцінив і, попри вагання, виставив Матільду за двері. Навіть не зробив паузу, побіг до РАХСу. Попри пліткарський шепіт за спиною нової зоряної пасії, Шнуров дійсно кардинально змінився. Ще вчора виступав на стадіоні без трусів, а вже сьогодні потикнувся в політику. І це в країні, де за політичні погляди легко загриміти на нари. Всі чекали, що Шнуров з новою розкутою та молодою дружиною піде у всі тяжкі. Ні. Надягнув краватку та вступив в партію. Цього від нього фани точно не чекали. Але не пройшло і півроку, як у родині молодят стався скандал. Чоловік змусив Абрамову зробити аборт. Ось і результат неймовірної вдачі. Старого естрадного вовка вибили зі стаї жіночими уловками. Проте, як відомо, скільки сірого не годуй, він все одно в бік лісу дивиться. Дуже швидко люди починають жити разом, дуже швидко створюють сім'ю, дуже швидко народжують дітей, дуже швидко знімають квартиру і з'їжджаються, наприклад, дуже швидко зближуються, навіть в сексуальних відносинах дуже швидко зближуються. А потім виявляється, що це не та людина. На що готова жінка задля того, щоб втримати того, з ким розділила ліжко та життя? Одна з базових потреб жінок, і це є, було і, можливо, так і буде. Базова потреба – це бути в безпеці і мати близькість. І на що готова звабниця, аби увести найзнаменитішого футболіста світу? Та самою стати зіркою, купаючись в його променях слави. Адже найбажаніший холостяк світу знову в тенетах кохання. Запаморочлива красуня Ірина Шейк була зраджена Кріштіаном Роналдо. Супермодель мало з розуму не зійшла, коли побачила роздруківки телефонних розмов футболіста з іншою. Яка ж сміливиця наважилася на змагання з класичною красуною Шейк? Виявляється, продавчиня з магазину одягу. Джорджіна Родрігіс, ламаючи всі стереотипи зоряного світу, стала справжнім втіленням попелюшки. Від магазинного прилавку до найуспішнішого футболіста світу. Але як їй це вдалося? Я вважаю, що вона використала емоційні засоби впливу. Плюс техніки NLP,
Плюс 100% вона закінчила курси зі спокуси. Зустрівши Роналду в мадридському бутіку, їй вдалося використати всі навички, які вчать продавців модного одягу. Помірна сором'язливість, захоплений погляд і зірка футболу вже в нагрудній кишенці Джорджини. Це затягує. Вона дала йому ті емоції, яких йому явно не вистачало з іншими жінками. Він цю емоцію впіймав і все. І хоча Джорджина і називає це скромно коханням з першого погляду, професіоналки знають, яка це непроста робота. Ось зараз є тема, як ставити якоря чоловікам. Якорі – це діти. Пасія зірки нещодавно народила Кріштіану чергову дитину. Жінка зробить, а чоловік запам'ятає. І ця дія нагадує йому постійно цю жінку. Робота в магазині одягу тепер в минулому. За інтерв'ю таблоїду Родрігес бере 100 тисяч євро. Інстаграм приносить їй 8 тисяч євро щомісяця. Джорджина зуміла спіймати свого футбольного бога за бороду. А ось киянка Олена лише на старті життєвих змін. Коротка сукня вигулюється з пекотним Печерським. Раніше б Олена ніколи б її не одягнула. За кілька місяців тренінгів вона стала розкутішою та впевненішою в собі. Я навіть не була задоволена. Ну, секс просто був, знаєте, як процес, як ти на конвеєрі, да? Пояснимо напряму завуальовану фразу Олени про секс як конвеєр. Колишній коханій сказав прямо, його не влаштовує життя з дружиною та її образ сірої мишки в житті. Він сказав, що проблема твоя, проблема в тобі, в мене все окей, з моєю чоловічою силою все добре. Це ти не хочеш, ти завжди втомлена, то в тебе голова болить. Каже, вірогідно, мав коханку. Олена не витримала і... Подала на розлучення. Я приїхала і вже чоловіка поставила перед фактом. Кілька місяців страждань, а далі рятівні для Олени жіночі курси. Вітаю. Добрий день. Проходьте. Я до сексолога Оксани Муратової. Це я. Я навіть позабула, що я жінка, так? Тобто я... Ти за адресою прийшла. Будемо згадувати, що таке жіночність, сексуальність. Будемо тебе включати. Тут і екстравагантні методи. Певні дні це там. А такі штуки ви пробували? І практичні заняття. О, це більш такий інтенсивний. Да. Вібрація по всьому тілу. Да. Тренерка каже, не БДСМ, жодних тортур. Так, атрибути розкутішого інтимного життя. Вже зразу вживаюсь, я вже хочу мявкати. Тут не розшаркуються. Про все кажуть напряму. Як ти відносишся? Як ти ставишся до пози наїзниці? Наїзниці. Покажи, будь ласка. Сидячи на ньому. Слухай, моє сидя, мабуть, відрізняється від твого. Тепер вона впевнена, цілеспрямована, з чоловіками на короткій нозі. Повна протилежність собі колишній. Налагодила своє життя. Мабуть, легкість. Я, мабуть, стала сприйнятливіша до відкритіша, до нових знайомств, до нових експериментів. Але все ще шукає свою єдину та справжню любов. Здається, індустрія зваблення та курси жіночої сексуальності – дійсно соціальний феномен. Але тут головне – не перестаратися. Особливо чоловікам. Цікавий варіант. Коли чоловік привів жінку на курси, а в результаті та настільки розкрилась, що вирішила, що він їй не потрібен. А у зіркова Оля Горбачова свого потрібного, єдиного, неповторного та зіркового вже знайшла. І не думає відпускати. І, здається, вона настільки наповнена коханням, що ділиться своїм щасливим досвідом з іншими. Тепер українська селебриті ще й менторка. У нас є курс про силу сексуальності, силу тіла, силу грошей і силу рівноваги. І є курси на деякі окремі чакри чи енергетичні центри. На коханку, звичайно, бо це дикий попит. Не дешеві курси по інтернету. Є своя інтернет-платформа і постійні клієнти. До карантину була ціна $340, найдешевший. Найдорожчий коштував 800 або 900 з чимось. Це індивідуальний пакет з консультацією. Коли був карантин, ми зробили ціну 700 гривень на тиждень. І виходить 4900. Знизили ціну. А ще зірка хоч і не на камеру, але зізнається. Нині на тренінгах вона заробляє більше, ніж на концертах. Я сама джерело щастя.
Здається, навіть концерти Горбачової перетворилися на такий собі сеанс жіночих практик зі сцени. І жінки від цього в захваті. Оля, дякую. Ви повернули мене до життя. Ви надихнули мене на любов, на ніжність, на радість. Взагалі, дякую за те, що є Ольга. Це сильний музично-жіночний тренінг. І хочеться йти далі. Передавати, віддавати, дарувати, жити і радіти. І жити, і радуватися. Але головне Оля скаже наприкінці. І це не гроші і не бізнес, а її теперішнє міцне особисте щастя. Горбачова зробила майже неможливо та таки склеїла сумнозвісну чашку розбитих стосунків. Мені здається, що я дуже щаслива. Ні, мені не здається, я дуже щаслива. Індустрія спокуси когось заводить на небачені Еверести суспільного успіху. Ще вчора провінційна студентка, сьогодні коханка депутата. Проте куди ця карусель виведе наприкінці, не знають не ті, хто вчать зваблювати, ні самі звабниці. Одна тільки наука й досі не піддається муштрі. В народі цю науку звуть «любов».